здесь, собственно, спектакль. Вот человек ее покупает, приносит домой, либо не домой, куда угодно. Ну, можно даже в метро сесть на лавочке и проходить. В невеличкій чорній коробці під замком можна знайти тексти, посилання, QR-коди – все це елементи спектаклю. Ідея такого незвичного формату у акторів виникла під час карантину. Таким чином вони продовжили роботу та уникнули великого скупчення людей. Тетяна, директорка театру, розповідає, що через карантинні обмеження вони півроку не ставили нових вистав та повністю припинили репетиції. Від 24 лютого в Україні починає діяти адаптивний карантин, тому у акторів з'явилась можливість знову готувати спектаклі, але з певними обмеженнями. Заповненість зали не повинна перевищувати 50%. Тетяна каже, що зараз вони готують три вистави, але через невелику кількість глядачів прибуток мізерний. Гроші, які отримують за спектаклі, йдуть на підготовку наступних робіт. Розробку афіш, запуск реклами та оренду приміщення. Сейчас, если мы играем на 50% со старой ценой билетов, это вообще не окупается, это уходит в минус, поэтому мы были вынуждены вот на спектакли, которые будут, поднять цены на билеты для того, чтобы просто выходить в ноль и заплатить хотя бы людям за работу, которую они выполнили. Но говорить о каком-то заработке, это, к сожалению, сейчас неуместно. А ось водії громадського транспорту кажуть, вже втомились від карантинних обмежень. Контролювати, аби всі пасажири дотримувались правил, складно. Та й заробити за таких умов майже нічого не вдається. Кількість пасажирів в транспорті також обмежена. Зараз не можна повністю. А з людьми що робити? Люди, їм не об'ясниш. Їм говориш, не можна, а вони стоять і все на своєму. Заходять, все, ми, говорить, не вийдемо. Заробітка. Можна заробіток, ніякого заробітку. Катаюся на ентузіазмі, чесно. В місті наразі працює 30 медичних бригад, і через невелику кількість викликів частина з них зараз сидить без роботи. Але через напружену ситуацію з ковідом на заході України директор екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віктор Забашта каже, що скорочувати бригади не планують. Я наразі думаю, чи не зменшити кількість бригад. Насправді, по місту, область, звичайно, ми чіпати не можемо, тому що вони там по районам. В місті, ну, 50 викликів на 30 бригад, ви розумієте, що бригади, звичайно, не завантажені. За минулу добу в області захворіло ще 188 людей, з них 11 померло. Натомість Максим Степанов на своїй сторінці Facebook повідомив, що в Україну вже прибув вантажний літак з першою партією вакцини. На борту півмільйона доз. Олена Клименко, Олександр Воробйов, агентство телевидения «Новости».